Традиційна калина та інші патріотичні пісні, костюми, народна музика. Україну достойно представив заслужений академічний закарпатський народний хор на ювілейному 60-му міжнародному фестивалі «Янишикові дні» в Терховій у Словацьких Татрах. Масштабний фестиваль, всі програми транслювалися телебаченням на всю Європу, і словацьким, і чеським телебаченням. І в прямому ефірі можна було подивитися наші виступи. Ми починали наші виступи із червоної калини, яка дуже популярна зараз у світі, із нашими прапорами, стягами. І слова підтримки України звучали як із залу, який нас слухав, і так із сцени, із організаторів фестивалю. Щойно повернулися із гастролей, а інструменти вже в роботі. Переважно жіночий склад колективу, що повернувся зі Словаччини, відпочиває, іде репетиція вже до наступного виступу. Крім Словаччини, Австрія, Німеччина, Італія, Хорватія та інші країни Європи з концертами вже відвідали артисти хору. Це така собі культурно-дипломатична місія колективу. Відчувається певна така тяжість. За те, що твориться в нас в державі, і то відчувається так, і глядачі сприймають, що мало чоловіків, багато жінок, артистів, і вони бачать, що є проблеми, і то відчувається і у нас. Важливо, тому що люди шукають зараз десь хоча б трішки відключитися від того, що відбувається в нашій країні, і послухати просто українську музику, українські пісні, трошки розрадити себе. І коли ти стоїш на сцені, ти відчуваєш, наскільки це зараз важливо людям. Їм це потрібно, в їхніх очах ти це бачиш, і ти намагаєшся викластись на сцені наповну, щоб допомогти людям культурно. Як ми кажемо, культурний фронт ми тримаємо, і це дійсно так. А культурний фронт «Закарпатський народний хор» міцно тримає з перших днів війни. Десятки концертів в підтримку України, нашої легендарної 128-ї бригади, а також різні мистецько-патріотичні акції, як у різних куточках краю, країни, так і за її межами. Свого роду культурна дипломатія, яку проводить «Закарпатський народний хор», надзвичайно потрібна в теперішній ситуації, тому що ми силою нашої пісні, нашого танцю, нашої музики народної, патріотичної, ми показуємо свою державу і показуємо, що ми є носіями тої культури, яка потребує зараз захисту. І ми всюди відчуваємо, що нашу країну підтримують. Україну підтримують в всьому світі. Бачимо, скільки багато людей приходить на наші концерти, як вони реагують на наші виступи. Ще у серпні Закарпатський народний хор знову відвідає Словаччину та Хорватію. А у вересні у планах Польща. Сподіваються, вже у повному складі.